Перше місце вручаються медалі та грамоти футбольній команді Микулин Дмитро, Улеза Юрій, Цимбалюк Руслан, Тома, Талари Ібре, Пап Іштван, Чуга Ерік, Попович Норберт. Почесний президент футбольного клубу «Зірка» Войтович Іван. Як у вашому житті, що відіграє футбол для вашого життя? І як ви стремилися до цієї победи, до другого міста? І як ви розцінюєте по сьогоднішню победу? Я думаю, що обидві команди заслужили цього фінального матчу. Це найсильніші команди Берегівського району. Сам як футболіст, просто, на жаль, вже вікова категорія і травми старі не дають мені грати. Ну, я думаю, що камери або це матчі, як було все знято, самі розсудять. Судді допомогли у всьому зробити цей результат. Я бачу, це моя точка, я не виню нікого, але я так знаю, так бачу, просто що судді рішили цей матч. Команди обидві заслужили на перемогу. Якби було по пенальті, не було б так обідно. Ну, тільки одно скажу, що друге місце – це вже нас восьмий рік подряд ми участвуємо у кубках. І вже восьмий рік подряд ми маємо друге місце. Перспективи на майбутнє? Ну що, будемо далі продовжувати чемпіонат. Думаю, ми утримаємо перше місце. Тяжка гра нас чекає в хаті, але я вважаю, що цього року ми також будемо чемпіонами, а далі побачимо. Може, якщо складеться нормально наш дальніший бізнес і по розвитку футбола, то може будемо на другий рік грати в область.